Колишній правоохоронець, котрий спричинив смертельну аварію, відсидить за ґратами понад 9 років. Мова про страшну ДТП, котра сталася 21 лютого 2019 року у селі Дачне тодішнього Ківерцівського району на Волині. П'яний екс-начальник обласного управління карного розшуку Геннадій Єпіфанович тоді врізався у таксі. Водій та пасажирка загинули на місці. Дитина пасажирки з численними травмами дивом вижила. Освідували колишнього правоохоронця аж через 5 годин після аварії, але навіть тоді рівень алкоголю в його крові був понад 1,10 проміле. Ківерцівська Феміда засудила Єпіфановича до 9,5 років ув'язнення. Згодом була апеляція. Як повідомляє обласна прокуратура, судовий вирок залишили без змін. За рішенням суду, з колишнього правоохоронця потерпілим стягнуть 600 тисяч гривень моральної і матеріальної шкоди.